Марко Вовчок інститутка «Стислий переказ. Оповідачка розказує про свою долю не знає вона своїх батька та матері, з малку у неволі, але вона на те не зважає не можна ж людині весь час журитися. За старої пані дівчата у дворі жили спокійно, не дозволяла вона тільки виходити нікуди, навіть до церкви у неділю хіба що на велике свято. Зате не била, не знущалася, бо була вже стара. Кожен день шили дівчата у своїм покої. Інколи було зовсім нудно, інколи з чомусь розвеселяться вони. У старої була онучка, яка вчилася в інституті. Через деякий час повідомила паночка, щоб забирали її, почалися приготування. Нарешті приїхала молода паночка. Була вона вродлива, щебетала коло бабусі та все розповідала, як її мучили в інституті. Навчилася вона добре тільки музики і французької мови. Паночка стала вибирати собі дівчину в прислуги і вибрала оповідачку у сину. Дуже бідкалась, що та нічого не вміє. Дівчата кріпачки пожаліли свою подругу. Видно було, що не солодко їй доведеться. Увечері покликали устину до паночки роздягати її, а та вже сердиться, зриває одяг, кричить на дівчину. Обізвала її дурною, тому що вона не вміє звивати кіс. Наступного дня прокинулася панночка зранку, ходить скрізь, розглядає та все питає у бабусі, коли ж вони гостей покличуть, бо вона тільки про це й мріяла. Почали готуватися, шити молодій одяг, бігали кроїли. Панночка була задоволена. Понаїхала багато гостей. Всі паничі коло неї так в'ються, а вона розквітає і говорить з ними ласкаво. Поступово панночка перевернула все на свій лад. Бабусі заборонила плисти, бо перед гостями соромно, тому нудилася тепер стара у кутку. Дівчат взагалі не милувала, цілий день вони мусили гаптувати, а вона все перевіряла, сердилася навіть коли йшли обідати. Поступово почала їх штурхати, а потім бити. Залишала в спокою тільки тоді, коли приїжджали гості. Одного разу так вибила устину за те, що та не могла її заплести, аж дівчина довго хворіла, і пані ще насварилася, захищаючи бідну оночку. Довго лежала устя, не мала сил встати, а панночка сердиться, що вона ледарює, скаржилася бабусі. Панночка дізналася, що у місті працює дуже вродливий лікар, щоб якось заманити його до себе в гості, вдала себе хвору. Так і закохався він у дівчину, та й вона його полюбила. Паничі, побачивши таке діло, перестали приїжджати, зате лікар чащає кожного дня. Журиться тільки паночка, що бідний він, аж потім дізналися, що він має хутірець і дуже зраділа. Бабуся пообіцяла лишити їй у спадок свій маєток, заспокоїлась молода, вихваляється перед сусідками, показуючи бабині подарунки, наче від молодого, а ним ще попихає при людях. Одного дня їх заручили. Наїхало багато гостей, вітали молодих. Почала панночка готувати свій посаг, а потім і збиратися в дорогу на хутір. За клопотами устина не встигла навіть з людьми попрощатися, тільки обійняла їх на дорогу та сіла в сани. В місті дівчина не зважилася вийти з сани, коли пани обідали, то ми лишилися голодною. Кликав її візник Назар. Але вона відповіла, що не хоче їсти. Повернувшись, пан хотів відпустити її на хвилинку, та панночка заборонила, почала кричати. На хуторі зустріли молодих людей з хлібом. Вітали. Пан привітався до них, а молода вскочила в хату і знову почала кричати, що її не поважають, що він її принижує. Устина пройшлася кімнатами, але нікого не побачила. У віконце зазирнув парубок і став з нею розмовляти. Видно, сподобалась йому дівчина. Паночка теж розглядала своє нове помешкання, робила накази, що мають змінити. Дратувала її простота обстанови. Дізналася, що в хаті порядкує бабуся, почав пане її кликати, та вона прийшла не зразу. Пані надулася, але чоловік не наважився на бабусю сваритися. Молода зовсім роздратувалася і відмовилася вечеряти. Довго ще вона плакала в покоях, а пан її вмовляв бабуся закликала Остину вечеряти та спочатку спитала дозволу у паночки. Разом з бабусею дівчина йде до іншого будиночка вечеряти. Там сидить візник Назар, коли печі порається його дружина Катря. Вона встигає все і на стіл накривати, і дитину колихати. У кутку той парубок, якого Устя вже бачила. Всі розпитують її про паночку, і дівчина каже, що хазяйка її недобра. Катря у розпусті кидається, до своєї дитини починає плакати. Не на таке життя вона надіялася, коли йшла вільна за панського. Життя на хуторі дедалі ставало важчим. Люди посмутніли, боялися навіть заговорити одне до одного. Спочатку надіялися на свого пана, та потім побачили, що нічого він проти своєї дружини вдіяти не може. Вона зразу ж починає плакати, прикидатися ображеною, і він відступає. Засмучений став і пан. Устя з прокопом покохали одне одного. Це стало їхньою єдиною радістю. Та пані все наглядала за нею і не давала проходу. У Катерини захворіла дитина, але пані не давала їй дивитися за дочкою, мусила жінка працювати, хоча вночі зовсім не спала. Одного дня хворе дитя вмерло. Затожила Катерина, а через деякий час втопилася. Назар Спохмурнів та все намагався жартувати. Замість Катрі з міста взяли куховара москаля, який вмів догодити хозяйці. Стара пані вмерла. Коли у паночки народився син, наїхало багато гостей. Прокіп та устя скористалися цією нагодою. Пан завів їх до будинку і попросив дружину благословити. У присутності гостей та не наважилася суперечити. Тим більше, що пропозицію підтримав кум полковник. Пані почала ще більше мордувати Устину. стину, це не могла пробачити їй заміжжя. Одного разу кріпаки збирали яблука у садку. Старенька бабуся побачила дітей і почала їх наділяти яблуками. Це побачила пані і звинуватила стару в крадіжці. Бабуся гордо відповіла, що завжди жила чесно, тоді хозяйка почала її бити. Прокіп захистив стару. Пан віддав Прокопа в москалі та повіз до міста. Разом з ним поїхала і Устя, не взявши із собою нічого. Тепер вони були вільні. В місті Устя найнялася поденно, жили в однієї вдови. Прокопа муштрував старий понурий москаль. Потім москалі відправили у похід. Перед виходом молоді попрощалися на хуторі з бабусею, яка була їм наче матір. Остина дійшла з чоловіком до Києва і залишилася там. Жилося їй важко, але вона раділа, що вільна. Назар з хутора втік і більше про нього не чули. Жанр повісті дав письменниці можливість, ширше, ніж в оповіданнях, охопити життя людей. Авторка психологічно, переконливо показує формування в паночки ненависного ставлення до людей і її невситимого бажання багатства пишного життя. Протиставляються їй образи кріпаків, людяних та спокійних людей, сповнених почуття любові до ближнього, відчуття власної гідності.